ухвала. Вищий антикорупційний суд колегії суддів в складі головуючого судді Галабали, судді Петрова, Нагачевського розглянув відкритому судовому засіданні клопотання захисників Дорошенка і Козаченко про зміну запобіжного заходу та клопотання прокурора САП МРК про продовження строку тримання під вартою юнка, обвинуваченого Насірова Романа Михайловича. Вказують цього анкетні дані. Судове засідання проведено за участю сторін та інших учасників судового провадження. Вказується їхній процесуальний статус, прізвища і ініціали. Оскільки складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд на підставі статті 376 КПК України, обмежуючись складанням та оголошенням її резолютивної частини, постановив клопотання захисників Дорошенка Костянтина Костянтиновича та Козаченка Вікторії Іванівни про зміну запобіжного заходу задовольнити частково. Клопотання прокурора САП МРК про продовження строку тримання під вартою Насірова Романа Михайловича задовольнити частково. Продовжити обвинуваченого Насірова Романа Михайловича строк тримання під вартою на 60 днів, тобто до 7 липня 2024 року включно. Визначити обвинуваченому Насіровому заставу в розмірі 18 164 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 55 592 гривні. Після внесення якої він звільняється з-під варти, якщо у повноваженої службової особи місце ув'язнення під вартою, в якому він перебуває, відсутнє інше судове рішення, що набрало законної сили і прямо передбачає тримання цього обвинуваченого під вартою. Застава може бути внесена обвинуваченим іншою фізичною особою або юридичною особою на депозитний рахунок ВАКСу, вказуються реквізити. У разі внесення застави покласти на обвинуваченого Насірова обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 КПК України, саме прибувати за викликом до суду, не відлучатися з міста Києва без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, утриматись від спілкування з свідками та обвинуваченим іншим, здати на зберігання до відповідного органу державної влади всі свої паспорти, документи, які видають право на виїзд, окрім паспорта громадянина України, носити електронний засіб контролю. Строк дії обов'язків визначити до 7 липня 2024 року. Роз'яснити обвинувачення, що у випадку внесення застави оригінал документів треба подати до суду. Роз'яснити обвинувачення та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язків застава буде звернена до дохід держави. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора. Копію ухвали вручити обвинуваченому захисникам прокурора негайно після його оголошення та направити до ДУ «Київський слідчий ізолятор». Ухвала лягає негайному виконанню після його оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційної палати ВАКСу протягом 5 днів з дня оголошення судового рішення. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому ж залі о 12 годині 45 хвилин 14 травня 2024 року. Шановні сторони, мотиви, якими керувався суд, будуть вже відображені в повному тексті ухвали. На сьогодні роботу закінчили. Зустрічаємося на наступний четвер на 14 годину. До побачення.